Azi cu suflet împlinit, că zic bine ați venit, cu cuvânt bun și cu pâine, noi vă întâlnim stăpâni. Двери храму широко відкрили, гостей шановних щиро запросили. У нас сьогодні справжнє свято, дивіться, як гостей зібралося багато. Святе село, яке має велике майбутнє. În alt părțindu-i stăpânii, ne bucurăm foarte în această martie și sfântă zi că vă primim dumneavoastră. Intrați să ne binecuvântați și vă rugați pentru noi. Ispălaite de astăzi, da? Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Історія селі Цурень є дуже давньою. Це одна з перших кам'яних церков в регіоні. Вона була освячена в 1776 році. Тому в цьому році відзначаємо фактично 225 рік її існування. І саме цій даті ми присвятили от цей розпис внутрішній, завершили фактично те, що розпочали і мали би зробити наші прадіди, діди, наші батьки, але вони не встигли. Але на сьогодні Бог нам дав сили і можливість, і ми завершили цю шляхетну роботу. І віруючі в селі Цурень мають можливість зараз приходити до однієї з найкращих і найдавніших церков в регіоні. Ісус бінікувінтазе! Și pâinile aceasta, greul vinul și unt de lemnul și le înmulțește pe el în sfânt lăcașul aceasta și satul acesta. За 26 років, поки я тут служу, вже зробилося то, що бачите. Дуже красиво. Благодаря людей цуренських, дуже багато вони пожертвували для того, щоб зробити цю красоту, яку ви сьогодні бачимо. Ну, подякуючи, звичайно, що треба Теофілу Георгійовичу Рендюку, який він дуже багато зробив для того, щоб почати цю красоту. Ми бачимо таку красу в нашій церкві, таку розпись, яка залишиться на багато років в нашій історії завдяки фамілії Пурич, Штефана разом з родиною та й дуже їм благодарні за те, що вони зробили для нашої церкви. Сьогодні ми святкуємо храмове свято нашої церкви, всією громадою. І я дуже рада, що ми єдині і в церкві, і поза церквою. Цей святковий, радісний для Цюрені день маю почесне доручення відзначити людину, яка має безпосереднє відношення до сьогоднішнього свята. Сьогодні ми освячуємо цей чудовий оновлений храм і радіємо тому, що ця стародавня святиня сьогодні стала такою гарною і чудовою. Теофіл Георгійович, сьогодні на вас дивляться ці стародавні ікони, які пам'ятають вас ще маленьким. Сьогодні радіють разом з вами ваші односельці, знаючи, що ви прославили це невеличке, але боголюбиве село. За дорученням його блаженства, блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля нашої Української Православної Церкви, маю честь вручити вам орден свята нашого митрополита Петра Мовили. Оксіос!
Буду просити вас, ваше Пресвященство, щоб ви першими зробили першу напись із датою сьогоднішньою, бо це велика подія, і ви відкрийте цю книгу для майбутніх великих генерацій.